кажуть, що Путін хворий, навіть якщо не фізично, то душевно. Проте завдання його посіпак – спростувати будь-які невтішні здогадки. Тож міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров закиди про недуги Путіна взагалі відкидає. Мовляв, президент постійно з'являється на публіці, і він чудово виглядає. Ну, наче його спеціальний такий лікар, який знає про всі недуги свого наставника, царя.